Дворічний хлопчик Єгор Кудрявський з Київської області потребує термінової допомоги. Його життя можуть врятувати 2 мільйони доларів. Лікарі ще у 8 місяців поставили діагноз Єгору – спінально-м'язова атрофія. Таке захворювання в Україні не лікують. Єдиний шанс – зробити укол за кордоном, проте його вартість непідйомна для родини. Мати хлопчика Анна помітила у сина тремтіння ручок, коли йому було ще 3 місяці. Проте тоді лікарі казали, що це звичайна ситуація і нервуватися не потрібно. Всі в один голос повторювали, що дитина абсолютно здорова, щоб ми не шукали проблеми там, де її немає, не існує. А коли у 8 місяців Єгор так і не почав ставати на ніжки, батьки почали бити на сполох і поїхали на консультацію до завідуючої неврології клініки «Охмадит». Лікарю буквально вистачило 5 хвилин, щоб поставити нам діагноз. Вона сказала, що це дуже схоже на спінальну м'язову атрофію другого типу. Це генетичне захворювання не дозволяє формувати у дитини рухові навички. В Україні таке не лікується. Тому родина Кудрявських поїхала до Польщі на підтримуючу терапію. Нині Єгор щодня проходить реабілітацію. Збір коштів ведеться вже 9 місяців. Всього потрібно 2,3 мільйони доларів. Наразі вже є майже половина захмарної суми. Вчора ми отримали рахунок з клініки. Нам зробили скидку так і зменшили вартість до 1 870 000 доларів. Родина звертається за допомогою в усі фонди. Звичайно, ми маємо надію встигнути, адже в нас катастрофічно залишилось мало часу. І ми, звичайно, звертаємось до добрих людей за допомогою, звертаємось в надії врятувати нашого єдиного сина, нашу єдину дитину. Компанія-виробник ліків для таких хворих, як Єгор, щомісяця проводить лотерею, де дитина з будь-якої точки світу може отримати препарат безкоштовно. Звісно, сподіваємося, що нам вдасться виграти в лотереї від компанії «Новартість» та отримати безкоштовно препарат з Олгенсьма, але це лотерея, і комусь вона удача посміхається, а комусь ходить стороною. Проте виграти дитяче життя у лотерею шансів небагато. А от зібрати кошти на один укол, який не призупинить, винить недугу, а зможе поставити малюка на ноги, цілком реально. Наталя Макогон, Руслан Онищенко. Новини «Правда тут».